Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Провенор Форте біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Суперсенсація. Соловйов кидає телебачення і стане правою рукою Путіна. А я вам так скажу. Нужен СМЕРШ. І я готовив його возглавити. Договорився, самого язика того путінського генерала кинуть до в'язниці. Змінимо Путіна, подальше побіжимо радісно. Все буде, як раніше. Росія буде колонією, а ми радісно будемо пользуватися. А пропагандисти з «Росія-24» підірвались на російські же міні. Тут, к сожалению, произошла ще одна трагедія. На одній із мін подорвався наш колега, телеоператор телеканалу «Росія-24». Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Росіяни замінували підступи до Шебекіно Білгородської області методом дистанційного мінування. Але, схоже, в процесі трохи переплутали координати. І, як в них це зазвичай буває, вдарили по своєму ж району. Винна в них, звісно, Україна, навіть попри те, що в Україні немає таких засобів дистанційного мінування. Не будуть же вони казати росіянам, що настільки дегенерати. Але смішно не від їх спроб прикрити дупи. Пропагандисти з «Росія-24» приїхали на місце зняти сюжет про кривавий київський режим і підірвались на своїй же міні. Тут, к сожалению, произошла ще одна трагедія. На одной із мін подорвався наш колега, телеоператор телеканала «Росія-24». Он получил ранення, ну, рядом оказались сотрудники територіальної самооборони. Ну все, цей коник більше не пострибає. Шкода, що це була всього лише російська міна, а не якийсь там кап, яких, до речі, росіяни випустили по Білгородській області вже під сотню. Але нічого, ми впевнені, що росіяни цей прорахунок виправлять. Тим паче, що наказ Гурульова все ще в силі. Нам время надо сьогодні, надо точечно їх душити, долбити. При в тому числі по Шебекіно, я думаю, там авіація розберется, в тому числі планіруючими бомбами. Так більше нельзя. Ви чули? Суперсенсація. Соловйов може залишити телебачення і стати правою рукою Путіна. Принаймні, він про це мріє. І вже кілька разів своєму господарю на це натякав. Хоче карати зрадників Росії матушки. А я вам так скажу. Нужен СМЕРШ. І я готовив його возглавити. А поки ж Соловйов розносить усіх лише у студії. Це вже не просто якась істерика, це вже конвульсії людини, яка розуміє, у влади все валиться з рук, а відповідати мені. Цього разу накинувся на Центробанк через шалений курс. Ще пак Рудольфович через свої грошики переживає. Ви що вирішили, що ви як долбаний Центробанк? Который всю страну на уши поставил и даже не объясняет, какого хрена курс так скачет, что над нами вся заграница теперь смеется. Нам не почулося? Соловйова захвилювало, що над ним за кордоном сміються. Це щось нове. Найязикатіший генерал Путіна Гурульов сяде до в'язниці за заклики скинути Путіна. Якщо Путін його сам не замочить у сортирі, то це зроблять у Гаазі. Словом, вибір невеликий, прямо як на виборах президента так званої Росії. Зараз раз Росія схлопнеться, да, після санкцій там і першого етапу СВО. І вони будуть хлопати в ладоші, причому вони більше всі впевнені, що вся проблема тільки Володимир Владимирович Путін. Це теж правда, да? Типу змінимо Путіна і подальше побіжимо радісно. Все буде, як раніше. Росія буде колонією, а ми радісно будемо пользуватися. Ох же ця Росія, яка бореться проти колоніального заходу, який намагається усіх навколо зробити рабами своїх цінностей. Рускому чоловіку це все не потрібно, йому треба Путін і водка. І Гурульов на своєму прикладі доводить, що русський чоловік в такому режимі може існувати нескінченно довго. Якщо Захід так вже прагне вас захопити, то виникає резонне питання, кому ви треба, навіть як колонія, щоб вас всіх ще й своїм коштом забезпечувати? Правильно, нікому ви не треба.
Нескінченно можна дивитися на дві речі, як тече вода, та як в окупантів палає приміщення, в якому вони влаштували собі тимчасову базу. Підрозділ ДПСУ Quick Death виявив та знищив цивільну будівлю, яку окупанти використовували для прикриття своїх дуб від священного вогню демократії. Ось вам і наслідки паління в непризначених для цього місцях. Куріння справді вбиває. Соловйов здав Путіна. Він то казав, що хоче зварити Соловйова, а той раз і перевів стрілки на Макрона, щоб ніхто не подумав, що він вже не в милості Кремля. Але ми то все знаємо, Володька, все знаємо. Интересно, Владимир Владимирович, когда говорил, что а этого петуха мы сварим, потому что он курочек не топчет, он намекал на Макрона? Нет, я просто... Ёбану, ты попал, п***ватами, все, на***. Да, я понимаю, жареный петух, но если я правильно понимаю, это же французский, да? Гальский. Да. Ну, я не знаю, значит, гальский, но французский. От півник теж не знав, Володька, а потім раз і в суп. Дивись, якби з тебе теж не вийшла юшка, то ми чули, що в Кремлі дуже люблять на вечерю останкінських півників з лучком. Росіяни продовжують стягувати на війну проти України найманців з бідних регіонів Африки. Але на етапі комунікації в них явно виходить якийсь дисонанс. Окупанти намагаються пояснити новобранцю, як вистрілити з гранатомета так, щоб не вбити при цьому своїх же. Виходить, як ви могли здогадатись, не дуже вдало. Смотри, принц, ззаді, якщо буде стіна, якщо буде преграда, або окоп твій, не стріляй, ти всіх вб'єш. Понятно? Посмотри. Достаточно будет стоять. Вау. Смотри. Принц, посмотри на меня. Если сзади стена, преграда, твой человек, ты не стреляешь. Сзади выходит огонь. Реактивная струя. Она сожжет своих, если ты выстрелишь. Понял? О. Скільки в нього розуміння на очах. Прямо таки одразу видно, що принц все зрозумів. Давайте повторимо разом, щоб він точно запам'ятав. Принц, якщо ззаду твій окоп, товариші чи стіна, стріляй. Путін постійно говорить про ядерну зброю. Якщо слухати його достатньо довго, може скластися враження, що він спить, обійнявшись тактичною ядерною ракетою, або принаймні тримає червону кнопку в себе під подушкою. В Європі розвитої системи немає. Вони в цьому сенсі більш-менш беззахисні. Це перше. Второе – мощність ударів. У нас наше тактичне ядерне оружие в 3 рази мощніше, в 4. Чем использованные американцами бомбы против Хиросимы и Нагасаки. В 3-4 раза. Росія хоче лише миру, ну і точно нікому не погрожує. Ні, ну звісно, коли випадає нагода, то погрожує, але це все кривавий захід винен. Так Путін каже. Знайомтесь, це Герман Греф, нині голова російського Сбербанку, а віднедавна ще й власник аеропорту в Гоно-Алтайську. Такий собі типовий російський барін. Вийшов він, значить, на прогулянку по своїх володіннях, аж тут бачить чернь, яка зібралась біля парковки. Ну він і вирішив їх провчити, щоб знали своє місце. А ти тут більше працювати не будеш, розумієш? Ти ще рот відкриєш? І тебе здесь більше ніколи не буде. Понял? Хорошо. Друзі мої, якщо ще раз соберетесь ось так, вас більше здесь не буде. Нікого. Пока не стоять, де угодно, не собирайтесь. Это первое. Второе. Хочешь здесь работать? Вот так, чтобы не было дел. Понятно тебе? Не слышу. Ты работаешь, кто такой? Я собственник этого аэропорта. А ты кто? Кто? Ты кто? Хорошо. Ты кто? Фамілія твоя питає. Знаєте, як на це зреагували інші росіяни? Вони запустили флешмоб, де ріжуть картки Сбербанку. Ох, вже цей русський бунт, агресивний, непримиренний. Шкода, що безідейний і незрозуміло проти кого.
Окупанти присягнули Україні. Вочевидь, їх там на Росії взагалі все дуже не влаштовує. Цікаво, це вже бунт чи поки одиничний випадок? Воєнна поліція! Зрежили! Поставьте камеру, щоб видно було. Я вообще за бульпенем красоту. О, вот это мужики, настоящие защитники. Сейчас, сейчас, падает. Стоять! Рабеет! Смирно! Под знамя! Я ж говорю, Крим наш, це український. Куди ви? Да уже і так по 3 роки дадуть кожному вам. Успокойтесь, достойте. Побачили себе у веб-камері, одразу побігли виконувати завдання з дерусифікації. Шкода, що так поспішили. А то можна було б ще декремлізацію провести. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.